Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Перший та до сьогодні єдиний в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній територіальній громаді. Адміністратор пересувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові гроші фонду «Юліт в Україні» та Славутської громади. За її словами, з бюджету Славути виділили на придбання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та двох селах тергромади – Голиках і Варварівці. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту, по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу по вівторкам, п'ятницям. Якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. Як правило, набираємо тут заяви або піднімаємося, якщо це неходячі, або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви. Повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. Після цього заяви йдуть на виконання до суб'єктів надання адміністративних послуг, ну або на інші необхідні дії для завершення процедури. Детальніше про роботу мобільного ЦНАПу в Славуті та нововведення в соціальній сфері об'єднаної територіальної громади ви дізнаєтесь із наших сьогоднішніх випусків новин. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на шести вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Кам'янецька, Космодем'янської, Чайкіної, Гуцалюка, Житецького, Громової та на провулку Кам'янецький. Загальноміський екскурсійний день відбудеться в обласному центрі. Про це розповіла заступник начальника управління культури та туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. За її словами, екскурсійний день відбудеться 19 квітня в рамках відкриття у Хмельницькому туристичного сезону. Сьогодні проведуть 14 театралізованих та тематичних екскурсій містом. Ми відібрали, крім пішохідних екскурсій, по центральній вулиці Проскурівській, тому що саме на Проскурівській зосереджені будинки, які представляють кінець 19-го, початок 20-го століття. І історія кожного будинку надзвичайно цікава. Вони розповідають і про людей, яких збудував, і про той стиль, в якому збудований цей будинок, і про ті події, які тут відбувалися. От, і також ми передбачили цілий ряд екскурсій в заклади, в музейні заклади нашого міста. Це музей історії міста, перший в Україні музей-студія фотомистецтва, єдину в Україні школу іконопису «Нікош», також художній музей, обласний художній музей, який позиціонується як перший в Україні музей сучасного мистецтва. І, звичайно, обласний краєзнавчий музей. Завтра, як і щочетверга, протягом квітня з 16 до 18 години у Хмельницькій центральній бібліотеці на вулиці Подільська відбуваються безкоштовні навчання з медійної грамотності, повідомляє тренер Тамара Козицька. За її словами, освіченими у медіапросторі мають бути всі громадяни, незалежно від віку. Та додає, відокремлювати факт від суджень, розуміти, що таке оціночна інформація і як не поширювати фейки, зможе кожен. Ми будемо навчатися критично мислити, будемо розпізнавати фейки, будемо вчитися, як створюються новини, тому що медійна грамотність – це і створення інформації, як її споживати інформацію, і це ще частина цифрова грамотність. Тобто всі ці аспекти медійної грамотності ми за місяць проходимо в цій школі. Тамара Козицька додає, заняття проводитимуться раз на тиждень, кожного четверга до 2 травня. Весняне тепло, за довгостроковим прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, очікується в кінці квітня. Про це повідомляє завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла. За словами Люсі Ковалишиної, протягом наступних трьох днів опади на території області мало ймовірні.
опади малоймовірні. Температура повітря вночі суттєво не зміниться. 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу. Денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного, і температура вночі 2,7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали ви можете подивитися в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. А далі для вас ранкова програма. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.